Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Поранені під час війни українці можуть безкоштовно опанувати нову професію у Львові. На базі одного з училищ започаткували навчальний проєкт. В основному пропонують фах зварювальника або інсталятора. Адже нині в них є потреба на ринку праці. Якщо ви вік вчись, то хіба зараз тут зачищати то все? 30-річний Володимир освоює новий для себе фах – зварювальника. До війни був автомеханіком та 24 лютого добровольцем пішов на службу. Поблизу Сіверська в липні дістав поранення. Пала міна, роздробила тарану сугло. Не знаю, думаю, щось нового робити. Там чар продес чи суглоб міняти. Лікування ще триває, та чоловік знаходить час для навчання. Зараз аргонна зварка. Пробуємо, практикуємося, вчимось. Треба розвиватися. Головне, щоб у людей було бажання вчитися. Я теж можу сказати, мені важко стояти, я довго не можу стояти, довго ходити. Якось знаходжу час, можливість. Разом з Володимиром вчиться і Віктор. Він ветеран АТО. Через стан здоров'я продовжувати боротьбу з окупантами не міг. Він, як ніхто, знає, як важко після років служби знайти себе в мирному житті. Вони дають можливість працювати в будь-якій сфері. Тобто вже той самий сертифікат, якщо людина отримувала, вона вже буде запрошуватись на якісь роботи. Тобто вже він буде знати, що він знайде місце в якомусь середовищі, в оточенні людей, і в нього буде підтримка. Поки в групі шестеро людей, четверо військових і двоє цивільних. Навчання 5 разів на тиждень упродовж місяця. Деякі ще лікуються під час бойових дій, тому вони, як їм зручно, графік коригуємо. Є 7 кабінок, в кожній кабінці є апарат задіяний, кожен індивідуально працює, до кожного я підходжу і вже показую, що, як, до чого пояснюю. Програма з підтримки постраждалих від війни безкоштовна, діє за сприянням ООН. Усе для того, аби допомогти військовим і цивільним адаптуватися до життя після травм. А ще популяризувати нині затребувані робітничі професії. Попит на ринку праці є надзвичайно високий, професія є високооплачуваною. Також в рамках проєкту є зустрічі з роботодавцями, стейкхолдерами. Вони представляють свої компанії і пропонують здобувачам освіти отримати в них можливість працевлаштування. Нині триває набір на наступні групи за фахами зварник та інсталятор. Згодом перелік професій планують розширити. Постраждалі від війни можуть зареєструватися, заповнивши онлайн-анкету на сайті Львівської міської ради. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Улюк, Факти СІТВ, єдині новини.